Україна пам'ятає образи. Комітет Верховної Ради з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва прийняв рішення не відправляти новий склад української делегації до парламентської асамблеї Ради Європи. Таким бойкотом Україна реагує на червневе рішення Пар'є повернути російську делегацію. Нагадаю, ще у 2014 році Росію позбавили права голосу через незаконну анексію Криму, а з 2016-го вони з власної волі не брали участі у сесіях асамблеї. Частину заяви про неучасть української делегації в Пар'є опублікувала її голова Єлизавета Ясько на своїй сторінці у Фейсбук. Україна приєднується до заяв делегації держав-партнерів України, що повідомили про свою неучасть в урочистостях з нагоди 70-річчя Ради Європи через безумовне повернення делегації РФ до Парі. З огляду на те, що значна частина території нашої держави залишається окупованою, а збройна агресія РФ не припиняється, вважаємо неможливою участь української делегації в урочистостях з нагоди святкування 70-річчя Ради Європи. Та вважаємо таке святкування не на часі. Та давайте розберемось, яку цінність для України відіграє Пар'є як структура. Експерти кажуть, що це важливий політичний майданчик. Це не Європарламент, це не Європейська комісія, які ухвалюють рішення, які вкрай важливі для нашої європейської інтеграції. Це такий, я б сказав, майданчик дискусійний в питаннях демократії, прав людини, загального демократичного процесу. І цей майданчик використовується, от як, до речі, і Рада безпеки ООН, скоріше в пропагандистських цілях. Для того, щоб підняти необхідну нам тему по Криму, наприклад, і по правах людини в Криму, по ситуації на Донбасі, по відносинах з Росією. Але, на превеликий жаль, останнім часом на цьому майданчику домінують опортуністичні настрої. Виходить, що своїм протестом Україна все ж втрачає певні бали. Як мінімум у тому, щоб мати можливість вкотре висловитись та відкрито заявляти про агресора на наших територіях. І врешті, чи справді український бойкот подає правильні сигнали Раді Європи? Чи ми просто граємось в політичні ігри самі з собою? З одного боку, безумовно, це демонстрація і нашим громадянам, і нашим політичним елітам, що ми просто так не можемо на це дивитися, ми маємо прореагувати. Це реакція для нашої громадської думки, я б так сказав. Інакше б не зрозуміли, як так, що ми нічого не робимо, ніяк не реагуємо. Але все ж таки головне – це демарш до керівництва ПАРЄ. Що якщо така політика буде продовжуватись, то може виникнути кризова ситуація. Було б краще, якщо б це був консолідований протест. Деякі підтримали, але не всі. Колишній голова української делегації в Пар'є Володимир Ар'єв також критикує рішення Комітету Верховної Ради не їхати на асамблею. Я не дуже поділяю політику ні туди, ні сюди. Хоча бойкот сесії виправданий після ганьби асамблеї, яка з порушенням всіх принципів і цінностей повернула РФ у Парє. Проте рішення про склад нової української делегації вже прийняте. Тому я не зовсім розумію реальний статус тих, хто поїде на сесію. А й справді, деякі депутати таки їдуть на осінню сесію Пар'є, яка розпочинається 30 вересня і триватиме до 4 жовтня. Щоправда, будуть вони там виключно як спостерігачі. Експерти кажуть, що нашим представникам ще попередньої делегації варто їхати на нинішню сесію, хоча б тому, що на комітеті Пар'є розглядатимуть проект доповіді щодо порушень прав кримських татар у Криму. А якось було б дивно, якби наше питання обговорювали б без нас. Там є такий нюанс. І Льовочкіна, і деякі ще там пара людей, вони були в складі старої делегації минулого скликання Верховної Ради і є в складі нової делегації. Тому такий подвійний статус. І наскільки я розумію, суто процедурно вони використовують якраз старий статус. У Льовочкіни, потім з Батьківщини і з Європейської солідарності. Демарші, протести, образи, сила і вольовий характер, а також відсутність страху висловити свою думку – це дуже добре. Однак треба ретельно зважувати ризики і можливі наслідки будь-яких дій України на міжнародній арені. Треба користатися майданчиком, на якому можна публічно заявити про злочини, які не припиняють вчиняти на окупованому Донбасі та в анексованому Криму. Про Росію потрібно постійно нагадувати, бо, як показує практика, пам'ять у європейських чиновників – не дуже хороша.